Вітаю, це Суспільне. В етері програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Історія Криму та кримсько-татарського народу. Навчальний посібник з такою назвою представили сьогодні в Києві. Це частина освітнього курсу «Кримські татари. Історія, культура та мистецтво». Посібник адаптований для дітей. Він виданий двома мовами – українською та кримсько-татарською. Окрім книжки, проєкт включає в себе онлайн-платформу із циклом лекцій, курсом відеоуроків з історії, культури та мистецтва кримського татарського народу. На цій платформі також можна знайти електронний посібник та інші допоміжні матеріали. Проєкт створений за підтримки Українського культурного центру. Тож більш докладно про проєкт, який представлений був сьогодні в Києві, ми поговоримо з нашими гостями. З нами на зв'язку Аніфе Курціїтова, голова громадської організації «Кримська родина». Вітаю вас, пані Аніфе. Доброго вечора. Доброго вечора. Сьогоднішній цей посібник, я хочу, щоб ми його показали. От він так виглядає. Це книга, в створенні якої взяли участь низка українських і кримськотатарських істориків. Це Гульнара Бекірова, Сергій Гременко, Андрій Іванеськ, потім кримськотатарський письменник Бекір Аблаєв, а також керівник Незалежного центру політичних досліджень Юлія Тищенко. От ця книжка. Сьогодні на презентації говорилося в тому числі про те, що вкрай важливо, що ця книга вийшла як українською, так і кримсько-татарською мовою. От поясніть, будь ласка, для кого, на кого розрахований цей посібник? Дякую за питання. Цей посібник, коли ми його готували, ми думали про дітей, про те, що жодної літератури адаптованої для дітей і саме посібника з історії не існує. Тому ми хотіли створити такий посібник. В нашому центрі вже 3-й рік проходять заняття з історії Криму та кримськотатарського народу. Але всі ці уроки готував наш викладач Бекір Аблаєв за підтримки Гульнари Бекірової, відомого кримськотатарського історика. І от ці уроки, вони нам дали такий підштовх для того, щоб підготувати посібник, і щоб діти з усього світу могли вивчати історію Криму та кримськотатарського народу саме з цього посібника. Але ми розуміємо, що вже в процесі підготовки проєкту до нас зверталося дуже багато різних організацій, у тому числі ми вели переговори з різними вузами, різними школами. І ми розуміємо, що цей посібник стане в нагоді не тільки дітям, а й вчителям історії, не тільки історії, а всім, хто взагалі хоче познайомитися з історією Криму. В посібнику це 11 розділів з самого початку, з перших людей Криму до сьогоднішніх днів. Тому я думаю, що всім, кому цікава історія Крима, вони зможуть ознайомитися з правдивою історією. Пані Аніфе, от ви вже сказали про те, що починається посібник з того, що з перших людей Криму кімерійці, таври, скіфи, грецьке населення, генуезці, венеціанці, тобто все це гуни, печенєги, от розповідається про ті народи, які мешкали в Криму. Мені пригадується те, як я вивчала історію ще в радянській Україні, і відбувався такий дуже дивний розрив щодо Криму. Говорилося окремо про ханство, наче воно якось десь окремо. А окремо говорилося про те, що, мовляв, в Криму мешкали і інші народи. Цю ж точку зору зараз просуває окупаційна влада на території окупованого Криму. Я хотіла би спитати, наскільки доступ до вашого посібника є у мешканців окупованої території? Чи зможуть діти з окупованого Криму вивчати справжню історію півострова?
А насправді я думаю, що найбільше про це питання постійно думали, яким чином ми будемо передавати цю книгу, яким чином будуть діти навчатися. І ми розуміємо, що це буде складно саме тому, що там є, по-перше, правдива історія, а по-друге, є періоди і анексії Криму. Тому розуміємо, що це буде складно, але в нагоді буде електронна версія, онлайн-платформа, де вже завантажені два цих посібника, верніше посібник на українській та кримськотатарській мові. Тому, я думаю, наразі це буде якраз з електронною версією. Але не будемо зараз про це, напевно, говорити, але ми будемо і передавати так само цей посібник обов'язково. І ми знаємо, наскільки багато людей в Криму це очікують. Ми розуміємо, яким чином постійно пересписується історія нашого народу і взагалі Криму окупаційною владою в Криму. Тому для нас це дуже важливо. Там вже 5 років настільки велика пропаганда, настільки неправдива, настільки лживі всі, що вони там показують, розповідають. І діти, кримські діти, українські діти, кримськотатарські діти, вони в це все погружені. Для нас це дуже-дуже болюче питання. Я думаю, що навіть вдома, навіть без якихось уроків діти, батьки будуть їм допомагати, вони долучаються до нашої платформи, де є цикл відеолекцій, де є електронний посібник, де є різні тести. Тобто вони зможуть вивчати правдиву історію власного народу. На презентації говорилося про те, що в створенні цього посібника брали участь, активно допомагали люди, що знаходяться нині на окупованій території, в окупованому Криму. От розкажіть більш докладно, в чому полягала ця допомога? По-перше, майже усі фотоілюстрації робилися за допомогою в посібники за допомогою наших кримських колег. І коли створювали макет, вони допомагали різними такими дуже важливими порадами. Тобто там люди, ті, хто дуже добре знають історію нашого народу, а також кримськотатарський національний рух. Тобто, я думаю, що без участі наших кримських колег цей посібник не був би такий, який він наразі є. І взагалі з першої моєї думки, що потрібно такий проєкт створювати, була зразу така думка і сподівання, що ми будемо робити це разом з Кримом. Для нас це дуже важливо. Це важливо для людей, які живуть в Криму, щоб вони були долучені до цього. І хоча ми не можемо говорити їх прізвищ сьогодні, але вони протягом сьогоднішнього дня слідкували за презентацією. Я знаю, що з сльозами на очах дивилися, що та книга, та потужна робота, півроку роботи не пройшла даром, і їм приємно всі такі хороші відгуки. І я знову ж таки хочу подякувати їм за сміливість, за все, що вони для нас зробили, для цієї книжки. Дуже їм всім дякую. З нами на зв'язку один з авторів посібника Андрій Іванець, історик. Вітаю вас, пане Андріє. Вітаю вас. Я дивлюся, зараз відкрила якраз ті розділи, які писали ви. Це «Чорне сторіччя. Демографічна, соціальна, політична, культурна катастрофа кримськотатарського народу в умовах російської колонізації 1783-1883 року». Тобто це перша анексія. І другий розділ, який ви писали, це «Заря національного відродження. Період модернізації кримськотатарського народу з 1883 по 917 рік. Звісно, кримськотатарський народ в період Першої світової війни та революції 17-20 року. От ці розділи – це якраз те, про що дуже не хочуть згадувати
в Російській Федерації період першої анексії. Я хотіла би спитати у вас про те, наскільки для вас особисто було складно писати про такі теми, це ж не прості теми, для дітей, тому що одне діло це аудиторія, яка сприймає, а інше це люди, які не дотичні до кримської історії, ба більше, можливо, навіть діти. Ну, насправді це дійсно там багато драматичного в цих періодах, і писати для дітей це особлива відповідальність, щоб з одного боку передати реалії, а з іншого боку не викликати якби зайвих непорозумінь в колективах дитячих. Але тим не менше, я давно досить займаюся цією проблематикою і сподіваюся, що написане досить буде зрозуміло і старшокласникам, і студентам, які візьмуть нашу книгу до рук. Ну от ця тема кримських татар в період Першої світової війни, революції, вона дуже складна в тому плані, що мало хто з українців знає і розуміє, що в період, коли Україна творила свою державу, в цей же період в Криму відбувалися теж націотворчі процеси. І навіть були спроби такої синергії, воз'єднання зусиль. На ваш погляд, чи готова українська система освіти викладати саме цю точку зору? Тому що вона, в принципі, дуже складна для шкільної програми. Я думаю, що сьогодні українська шкільна освіта і шкільна система, вона шукає інформації, якісної інформації про те, що відбувалося в Криму, з Кримом і з його невід'ємною складовою корінним народом, кримськими татарами. Тому що ми бачимо, що навіть в питаннях ЗНО вже з'явилася складова кримська, і кримсько-татарська. А ось якраз з тих матеріалів, які б задовольнили потребу у викладанні інформації про кримсько-татарський народ, про Крим, її все ж таки бракує. Інформація адаптована саме для дітей, для підлітків і для студентів. І тому наш посібник, він, власне, є одним з кроків до того, щоб задовольнити цей попит. І навіть сьогодні на презентації, коли ми спілкувалися з представником міністерства, то він рекомендував подати цей посібник для отримання грифу Міністерства освіти і науки, щоб він був допущений у вищі навчальні заклади і в середні навчальні заклади, як такий допоміжний матеріал. От це було моє наступне питання, щоб дізнатися, чи можливо впровадити цей посібник в школах. Друзі, в мене до вас, до обох буде одне питання. Дуже цікаво почути вашу думку, тому що історія як інструмент, фактично він формує світогляд, тобто минуле, погляд на минуле формує світогляд щодо наявної ситуації і планів на майбутнє. Ми пам'ятаємо, наприклад, як Радянський Союз спотворював історію як України, а тим більше Криму. Ну, до прикладу, такі елементарні речі, як фактично уникання розповіді про Галицько-Волинське князівство і про королівство Данили Галицького. Тобто всі ці речі вони уникали. Про кримських татар та сама історія про Крим. Таке було враження, що там нічого не було, поки туди не прийшла Росія. Отак це викладалося. Зараз оцей посібник, він абсолютно змінює цю точку зору. Але як це викладається в Криму? Чи є у вас відомості про те, як історію Криму викладають мешканцям окупованого півострова? Пане Андрію, це до вас питання перше, а потім ми почуємо пані Аніфе. Ну, це ви заторкнули дуже болюче питання, тому що держава-окупант незаконно позбавила українських дітей в Криму права бути в українській системі освіти. І вона замінила, нав'язала, власне, свою систему освіти тим громадянам України, які проживають на тимчасово окупованій території Криму. Оскільки Росія є брутальним порушником міжнародного права, то вона намагається прикрити оце порушення міжнародного права, яким є анексія, спроба анексувати український Крим, якраз різними гуманітарними
інструментами. І отут історія – частина механізму великої брехні, коли кримському суспільству нав'язується думка, що те, що сталося в 2014 році, це нормально, це відповідає законам, що там в Києві прийшла якась незаконна влада, і от тільки Росія ніби врятувала. І це йде з газет, з радіо, і через школу, через систему освіти знову-таки нав'язується ця думка ще не сформованій свідомості молоді. І це от один з таких негативів використання історії, яке робить Росія. І Росія також використовує багато інших елементів історичної політики для того, щоб формувати свідомість і, власне, як елемент інформаційної війни. Інформаційної війни в Криму, інформаційної війни проти України і, зрештою, інформаційної війни у зовнішньому світі. Дякую, пане Андрію. Я дуже дякую вам, по-перше, за посібник і за ті теми, які ви висвітлили в ньому, тому що ці розділи, вони є вкрай важливими і цікавими для мешканців, в тому числі і як окупованого Криму, так і вільної частини України. Це таке поєднання в намаганні здобути правду, яке може утворитися навколо цього посібника. Пані Аніфе, ну це питання щодо спотворення історії, історія як зброя. От мені згадалося, як в перші роки окупації Сергій Аксьонов, виступаючи на річницю першої анексії Криму, сказав про те, що це велике свято, мовляв, Росія прийшла і звільнила кримські народи, демонтувавши державу-паразит Кримське ханство. Він використав саме це словосполучення. От чи є у вас відомості про те, що говорять кримським дітям в окупованому Криму? Ну, ви знаєте, для нас Росія агресор не лише з 2014 року, тому що дійсно ми дуже добре пам'ятаємо першу анексію Криму. Наразі кримсько-татарський народ живе лише 200 тисяч, трохи більше 200 тисяч у Криму, але набагато більша кількість діаспор по світу. І це саме завдяки країні-агресору Росії. Тобто наш народ постійно зазнавав анексії, депортації, геноцид саме через цю країну. Тому, звичайно, що наші діти, всі кримські татари, вони про це знають. Я про це знаю з дуже маленького віку, з дитинства. І я думаю, що кожна кримсько-татарська родина вдома про це говорить. І я думаю, що ми народилися в радянські часи, і тоді також постійно наш народ, наша історія була заборонена, але ми знали правду. Тому я думаю, що ніякі нав'язування в Криму дітям, особливо кримським татарам, не зможуть змінити щось в їх думках і в правді, звичайно. Але повністю картину власної історії допоможе зрозуміти, дізнатися краще саме такі освітні програми, проекти. Я також була дитиною, у мене зараз двоє дітей, які навчаються в школі. І от хочу сказати, наприклад, тут в Київській школі моя старша донька на уроках історії України, коли почались питання по Криму, я хочу сказати, що вчитель не змогла дуже добре розповісти про кримський куточок історії Криму. Тоді моя 13-річна доченька підняла руку і сказала, чи можу я трохи теж додати. І потім вже вчитель сказала, будь ласка, я бачу, що ти знаєш цю тему, будь ласка, розповідай. Моя дитина про це знає, тому що вже 3-й рік в нашому центрі проходять такі уроки із історії і декілька олімпіад. Тому ми розуміємо всі, що цей посібник потрібен всім нашим родинам, всім вчителям, щоб дізнатися. І саме знання, правдиві знання, вони будуть ці міфи розвінчувати. Для цього ця книга, вона дійсно інструмент боротьби. І ми сподіваємося, віримо і навіть впевнені, що жодна кримсько-татарська родина, жодні діти в Криму не будуть
після цієї пропаганди, неправдивої інформації не будуть путати власну історію, а будуть знати правдиву, чесну історію. І ще хочу сказати, подякувати всім авторам. І для нас було дуже важливо, окрім кримськотатарських істориків, у нас брали участь відомі українські історики, пан Андрій Іванець, Юлія Тищенко, Сергій Громенко, разом з нашими Гульнарою Бекіровою та Бекір Аблаєвим разом створювали. І я сьогодні казала, це приклад для українського суспільства, коли українські кримськотатарські історики разом створюють такий навчальний посібник. Гульнара Бекірова, до речі, під час своєї промови, вона так сказала, що тут зібралися всі в залі, хто відстоює ідею кримськотатарської автономії. Насправді це ж сама по собі автономія, це інструмент збереження і відродження народу після вже цих геноцидів, етноцидів, окупації батьківщини. От всі ці речі, для цього потрібна автономія. І тут я хотіла би поговорити з вами про ваш центр «Кримська родина», тому що були повідомлення про те, що у вас були складнощі, що було складно із приміщенням, із оплатою, тобто з якимось, тому що це волонтерський проєкт. От на сьогоднішній момент як обстоять справи? Чи опікується держава підтримкою вашого центру? Тому що це єдиний насправді центр, де кримськотатарські діти Києва можуть отримати, і вже тепер не Києва, вже тепер онлайн, можуть отримати, реалізувати право на власну історію, власну культуру. Хочу сказати, що обіцянки влади України, державної влади, про те, що наш дитячий центр стане державним, на сьогоднішній день так і не реалізовані. Тобто зустрічі з декількома міністрами, з керівництвом міста Києва і особисто з Віталієм Кличком до сьогодні не вирішила питання. Тобто ми маємо таку ситуацію. Декілька наших вчителів все ж таки після дуже багатьох перемовин, таких складних зустрічей, декілька наших вчителів взяти на роботу, але вони працюють в будинку дитячої творчості, і вони там десь числяться в різних гуртках українських. Тобто це не вчителі Кримськотатарського культурно-освітнього центру. І державний центр так і не прийнятий. Київська міська влада каже, що це має зробити Міністерство освіти. Міністерство освіти каже, що це має зробити Київська державна міська влада. Тому наразі переговори ні до чого не прийшли. Для нас це дуже прикро, для нас принизливо, що наші вчителі мають писати звіти, що вони працюють в творчих гуртках українських. Це для нас дуже принизливо і неприємливо, що третій рік окупації Криму, перший дитячий кримськотатарський дитячий центр, можна сказати, немає державної підтримки з боку України. Нам допомагає уряд Туреччини. Зараз ми реалізуємо якісь проекти з міжнародними чи організаціями, чи Українським культурним фондом, як зараз. Тобто якісь невеличкі гранти підтримують роботу центру. Це, мені здається, дуже неприйнятно, особливо, якщо вважати, що для нашого центру не потрібно дуже великі кошти, потрібна політична воля української держави, що так, у нас буде державний центр, і ми будемо пишатися. Такого немає. На жаль, дуже часто у нас опускаються руки. У нас дуже цікавий, дуже хороший педагогічний колектив. Це 10 вчителів. Ви сьогодні бачили, що майже всі вчителі нашого центру приймали участь в створенні платформи, в перекладі текстів. Тобто ці люди, ми всі волонтери, ці всі люди хочуть зробити щось корисне для нашого народу, для наших дітей. Але підтримки такої, які було б необхідно, ми наразі не відчуваємо. Посібник вже є, це вам вдалося. Так само, як вам вдається опікуватися дітьми і навчати їх історії, мистецтву, світогляду тих мешканців вільного Криму. От це те, що ви приносите їм. Але будь-який центр, його завдання в тому числі і якесь таке творення,
Я розумію, що на це зараз, тобто на майбутнє, це якісь проекти, це не просто підтримання і збереження, але і творення чогось нового. От чого би вам хотілося? Що би ви хотіли реалізувати, якби держава таки взяла і створила на базі вашого центру державну установу, яку були спрямовані фінансування і ресурси? Насправді у нас дуже багато ідей. І скажу, що у нас постійно проходять різні педагогічні такі колективні зібрання, і ми дуже багато всього обговорюємо. Безліч таких планів. Ви правильно сказали, що ми постійно говоримо про збереження нашої мови, нашої літератури, але ми б хотіли ще й розвивати її. У нас дуже багато таких креативних ідей, роботи з дітьми, яким чином нас ще більше інтегрувати наших дітей, ще більше їм дати можливості стати майбутніми лідерами, і щоб вони продовжували роботу кримськотатарського народу в боротьбі і в захисті своєї мови, своєї культури. Але наразі це дійсно неможливо, але ми все ж таки будемо намагатися далі працювати. І навіть зараз ще закінчує цей проєкт. Ми вже написали, розробили декілька інших проєктів по кримськотатарській мові та літературі. І насправді роботи дуже багато. От якщо у нас з уроків історії Криму та кримськотатарського народу не було жодного посібника, таким чином і немає на уроках язика та літератури. Тобто у нас вже третій рік майже постійно всі уроки на латиніці. Ми хочемо, щоб діти могли писати кримськотатарською на латиніці. Жодних посібників, жодних тетрадей, нічого немає. Тобто це теж ми над цим працюємо. Потім ви знаєте, що в нас вже зразковий вокально-хореографічний ансамбль. Діти представляють культуру нашого народу не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому багато домовленість з різними посольствами по світу, що діти будуть демонструвати, популяризувати свою культуру. І ми готуємо такі дні культури кримськотатарського народу. Для нас це також дуже важливо. Як тільки закінчиться карантин, я думаю, що все те, що ми плануємо, ми обов'язково будемо робити. І якщо держава Україна все ж таки нам допоможе, і, по-перше, всі наші вчителі будуть з гідністю казати, що вони вчителі культурного кримськотатарського освітнього центру, а не різних гуртків, до яких ми не маємо жодного відношення. Тому, Дякую. якщо підтримка буде, у нас дуже багато ідей, яких ми плануємо реалізувати. Дякую, пані Аніфе. З нами була Аніфе Курсіїтова, голова громадської організації «Кримська родина». Я ще раз закликаю вас придбати цей посібник, читати його, знайти його на сайті організації і передивитися, тому що це вкрай важливо. І ще раз хочу, в тому числі хочу доєднатися до слів подяки всім тим, хто створив, рушив цей проєкт. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Я ще раз нагадую вам підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці, а також не перемикатися, тому що буквально за кілька хвилин будуть новини кримськотатарською мовою. На все добре.